Вітаю на каналі Інжар. Розглянемо планування номер 26 середнього одноповерхового житлового будинку 14 на 10 метрів, загальною площею 111 квадратних метрів, з великою окремою кухнею 14 квадратів, загальний санузел 5 квадратів, туалет 4 квадрати, біля 4 дитячих спалень, які мають площу по 10 квадратів, і мастер спальня 17 квадратів, з прихожею 8 квадратів, де поміститься шафа для верхнього одягу, коридор, який має площу 20 квадратів, будинок повністю з газоблоку, зовнішні стіни 400 мм, внутрішні 200 мм, що робить будинок теплим зовні, а всередині звукоізольованим. Дах двоскатний дерев'яний, простий і надійний. Якщо сподобалось дане планування, тоді на розробку ескізу намірів забудови для отримання будівельного паспорту буде знижка 10%. Також є можливість коригувати дане планування за вашим бажанням. Детально розповідаю про ескізи намірів забудови і норми ДБН посадки будинку на ділянку. Посилання в описі. Viber, WhatsApp, Telegram, +38 066 048 92 69.